У нормальному фізичному стані ми очищуємо дихальні шляхи від виділень, кашляючи або чхаючи. Проте деякі люди не в змозі зробити це по ряду причин. Щоб допомогти таким пацієнтам видалити мокроту, медичний персонал або рідні пацієнта можуть постукувати по спині або використовувати прилад, що відсмоктує. Проте, на жаль, ці засоби можуть спричинити больові відчуття та небажані побічні ефекти через пошкодження внутрішньої поверхні дихальних шляхів. Для того, щоб допомогти таким пацієнтам, Comfort імітує природний кашель шляхом чергування негативного і позитивного повітряного тиску у легенях. Це не спричиняє болю та незручностей і дає прекрасні результати, аналогічні результатам природного кашлю. Comfort складається з основного корпусу, фільтру, трубки, конектору та маски. Comfort може застосовуватись із трахеостомою. Comfort має 4 режими роботи: автоматичний, перкусійний, осциляційний, ручний для максимально ефективного очищення та покращення стану пацієнта. Також Comfort може експлуатуватися за допомогою ножної педалі, що дозволяє звільнити руки допоміжного персоналу. Режим осциляції не є незалежною функцією та може використовуватись спільно з автоматичним та ручним режимами. Цей режим створює повітряну вібрацію під час вдоху та косариска або видиху та подрібнює виділення, щоб легше очистити дихальні шляхи. Режим перкусії застосовується тільки в процесі вдиху. Цей режим призначений для того, щоб більш сильний фізичний вплив на дихальні шляхи для подрібнення мокроти. В режимі перкусії спеціально розроблений клапан вдиху використовується для відведення повітря, що видихається. Comfort можна застосовувати з напругою струму від 100 до 240 вольт. Апарат може оснащуватись знімною батареєю з індикатором заряду. Програмне забезпечення можна оновити до найновішої версії. Керування даними пацієнтів доступно зі знімною ЕСТ-карткою. Щоб уникнути забруднення дихального контуру та маски, їх можна зберігати на спеціальному тримачі.